Уявіть собі на секунду, вам років 10, позаду важкий навчальний тиждень з межуваннями між домашньою роботою та гульками на вулиці. І тут нарешті настав ранок суботи. Ви вмикаєте телевізор, загортаєтесь у ковдру і поринаєте в улюблені мультфільми. А там відбувається оце. Матінка залізяка. Фрай! Фрай! Чи звертали ми тоді увагу на такі деталі? Адже автори часто вкладали в мульти такі дикі ідеї, які навіть і дорослий розум не в змозі збагнути. Що насправді пили наші улюблені герої дитинства і не тільки, і чому це виглядає як повна дичина? Топ-12 найдивніших та найогидніших напоїв у всесвіті мультфільмів. Не будемо відтягувати момент з нарізкою футурами. Напій сьорб. На перший погляд, звичайна солодка газована вода, талісманом якої являється ось цей красень. Тусовщик і король вечірок. На прикладі Фрая показують, що напій викликає сильну залежність і постійне бажання пити ще. Персонажі буквально не можуть зупинитися. Побічні ефекти прямо не показані як небезпечні, якщо не брати до уваги повну байдужість, що він зроблений. Відомо, що сьорб виготовляється на віддаленій планеті, де живе гігантська істота королева слимаків. І якщо ви гадаєте, що з напоєм це якось пов'язане, секрет всього лише в тому, що її природні відходи по суті і є напої. Так, найпопулярніший напій в галактиці Футурами – лише слиз, який збирають і розливають по банках. Коли Фрай дізнається правду, що трохи виглядає як шок, то відмовляється від такої кількості цукру. Або ж ні, було ось так. Повна байдужість, що він зроблений. Загроза життю його друзів не змусила його навіть відірватися від суперконцентрованого сьорбу. Ось так. На черзі Бікіні Ботом, де в одному з епізодів Губка Боб відкриває власний стартап з продажу коктейлю під назвою Келпшейк. Всі мешканці міста одразу починають його купувати і напій стає популярним. Його рекламують як смачний і корисний продукт, адже всі ми хочемо бути здоровими та стрункими, навіть якщо ти риба. З рецепту все просто. Густий зелений коктейль, основний інгредієнт водорослі та таємниця від виробника. Викликає сильну залежність і на ділі після його випиття персонажі ставали млявими, в'ялими та починали покриватися мохом. Декотрі навіть поводилися як мутанти. В результаті багадільню закрили, адже напій часто виготовлявся з неякісних та зіпсованих водоростей та через радіоактивні відходи на територію закладу. Ефект трохи схожий з викладенням мого першого відео, яке, мабуть, теж трохи позеленіє і вкриється мохом. Але якщо для вас абсурду недостатньо, то як на рахунок трохи виплити теплого молока та заспокоїтись? Але нюанс є. Молоко від бика. В биків, як відомо, немає вимені, але тільки не в картині Рога та копита, де бик Отіс буквально доїть сам себе і не проти пригостити друзів. Не знаю, чим надихались сценаристи, але краще не замислюватись над цим занадто довго. У всесвіті мульта дитинства про черепашок ніндзя існує загадковий напій. Яскраво-зелений мутаген, який здатний змінювати живі організми. Його склад ніколи точно не пояснюється, але це щось на кшталт хімічного або радіоактивного коктейлю. Найцікавіше, мутаген працює за особливим правилом. Він змішує ДНК істоти з тим, з ким вона контактувала останнім. Саме так звичайні черепахи перетворилися на гуманоїдних ніндзя, а їхній учитель став щуром-майстром. Ефекти миттєві, тіло змінюється, з'являється людський інтелект або навпаки, отрицательний рост, як то кажуть, самі знаєте де. Побічні наслідки теж є. Мутація може бути неконтрольованою, дивною або навіть небезпечною. І ніколи не знаєш, на що саме ти перетворишся. Хоча дивного мало, якщо ти вживаєш радіоактивний коктейль і ніколи не знаєш, на що саме ти перетворишся. А як на рахунок справжнього протеїнового коктейлю від Тімона та Пумби? Таргани, хробаки та жменя живих личинок як комплімент від шеф-кухаря. Все це змішується до стану густого коктейлю, і головне – це пити швидко, щоб інгредієнти не почали розповзатися. Після такого смузі нерозлучні персонажі стають бадьорішими, сильнішими або просто дуже задоволеними. Все в дусі філософії Хакуна Матата. Якщо ви думали, що смузі з жуків – це межа, то на черзі в нас мультфільм «Реальні монстри», в якому сценаристи 90-х явно відривались наповну, створюючи світ, де все найгірше для людей є делікатесом для монстрів. Крінжа тут вистачає. Цей персонаж взагалі носить свої очі в руках. Найвідоміший напій у цьому всесвіті – це коктейль зі сміття та стічних вод.
Монстри живуть під сміттєзвалищем, де замість еспресо бариста додає гнилі недоїдки, збирає слиз зі стін каналізації, вони вичавлюють старі підгузки та замість кориці додають сире людське занепокоєння. Монстри буквально збирають емоції наляканих людей і додають їх у свої напої для пікантності. Вершина естетики огидного. Далі в нас Аватар, останній захисник та кактусовий сік. Я, звісно, не експерт з кактусового соку, але на перший погляд звичайний собі напій з пустельного кактусу. Але містить сильні природні речовини, які діють як психоактивний засіб. Після вживання персонажі, особливо сока, починають бачити галюцинації та поводитися дивно. З ефектів це яскраві видіння, зміна сприйняття реальності, втрата концентрації і дуже дивна, неконтрольована поведінка. Сока навіть починає розмовляти з предметами і сміятись без причини. Як внаслідок отримуємо повну дезорієнтацію і втрату контролю. І як внаслідок отримуємо непогану пригоду. І завершуючими напоями будуть зі всесвіту знаменитого пророцтва Сімпсонів. Як відомо, президент Трамп лишив нам у спадок непростий бюджет. Містере Ван Гутен, давайте деталі. Ми банкрути. Країна банкрут. Де герої інколи вживають напій сквиші. Якщо коротко, то це як цукрова бомба швидкого реагування. В основі ароматизований сироп із величезною кількістю цукру, барвників і хімічних добавок. У мультфільмі навіть жартують, що це майже чиста хімія, а не справжній напій. Ефекти виглядають так: різкий сплеск енергії, гіперактивність, неконтрольовані рухи та повна втрата спокою. Персонажі буквально злітають від кількості цукру. А побічні ефекти від цукрового передозу, такі як швидке виснаження, дивна поведінка і відчуття, ніби організм перенавантажений, все по стандарту. Також, якщо ви дивились Сімпсонів, то ви точно бачили ці червоні бляшанки, які є майже в кожній серії. Наступний напій має своє гасло – Бас Кола. Вдвічі більше цукру, вдвічі більше кофеїну. Викликає миттєвий сплеск енергії, який межує з безумством, від якого діти в Спрінтфілді стають буквально некерованими. Цей монстр масового виробництва здебільшого пряма пародія на Кока-Колу. Цей напій рекламують як щось бадьоре, але правда куди темніша. В різних епізодах нам натякають, що бас-кола містить стільки цукру та кофеїну, що у дітей починаються галюцинації, а її виробництво пов'язане з переробкою нафтових відходів. Також в одній із серій, де Барт йде до армії, там натякають, що в колу додають засоби для промивання мізків, щоб діти були більш слухняними або навпаки гіперактивними. Але як на мене, то це така іронія сценаристів над корпораціями, які готові додавати у напої будь-яку дичину, аби викликати тільки залежність. Пишіть в коментарях, на який напій ви вже звертали увагу або який здивував вас найбільше. На сьогодні все.